Давай, Толя, просто пару слів. Ну, це нереально круто було зустріти Радика, насправді. Ми зробили такий великий шмат з такою класною людиною. І дуже хочеться побачити ще раз Радика на Україні. То ми запрошуємо його. І як тільки приїдемо, будемо чекати у себе вдома, щоб спробувати хоч якось теж гостинно привітати його на наших землях. Уже є Фейсбук, уже є... Все є, да. Адреса. Все схвачено. Так, о. Дякую. Дякую, Радик. Ну. Дякую. Ну, і щасливої дороги. Щасливої дороги. 9.57, місто Верона, центральний вокзал. Офіційно оголошуємо відкритим автостоп «Залік на час». Дістатися якнайшвидше від Верони, цього місця, до Парижу. Ми з Толіком навмисно, ненавмисно поставили в себе в досить екстремальні умови. Ми не знаємо навіть, де виїзд з міста. Ми знаємо тільки, що у Вероні є вулиця Корсо Мілано, яка, за нашими сподіваннями, є, по суті, виїздом з міста на Мілан. Куди ми зараз сядемо на автобус. Ось, щойно тут чув, дві жіночки приходили, говорили українською, так що не виключено, що й мене хтось розуміє тут. Все, що у нас є, це мапа і батарея на фотоапараті сідає, на моєму телефоні теж. Так що будемо пробувати робити це як time update. Зараз 12.50. Ми від'їхали вже від Ворони, не знаю, кілометрів на 30, мабуть, а то й більше. Ну, це було важко і да, автостопно, і психологічно. Поки... обережно, Антоха. Ке фаче? Перке? 15.18. Ми за декілька кілометрів від Мілану на заправці, яка є просто ідеальною заправкою для автостопу. Така повинна бути будь-яка заправка, дивіться. Тут є, значить, такий екран, на нього можна натискати, там є всі маршрути, і біля екрана є 6 розеток. Покажи розетки. В розетках можна зарядити наш телефон, нашу камеру, Толіка телефон. Ось, і тут на цій системі я прорахував маршрут, яким ми їдемо, від Бергамо до Парижу я прорахував. От, коротше, нам до італійсько-французького кордону ще 290 кілометрів. Так що ми можемо одночасно і спиняти, і стоять тут наші рюкзачки, і, значить, повністю комфортно себе відчувати, а ось ці от дуже веселі ребята з нами говорять англійською. And I'm just saying that thank you guys for having such a cool gas station and stazione servizio. Welcome. Yes, because it's very good for autostop to have some comfort. Yes. So. Have you got any difficulty in Sometimes you wait too much, you know, or sometimes, yeah, no. But not really a problem. Did the person no problem. Yeah, very good. Very good. Ukraine. Я думаю, за сьогодні перетнемо французький кордон, принаймні. Але тут класно. Як у Франції з гостинністю на заправках? Дякую. Окей, гаразд, ciao. Ого, ми відкрили для себе нещодавно, що насправді на багатьох заправках в Італії можна приймати душ, це абсолютно безкоштовно, це для всіх працює. Ну, я ще не сходив в душ, ось, а тільки що повернув ключ, там кльово. Після душу виходиш свіжою новою людиною, можна їхати стопити далі. А ось я повертаю Антохі документ, під заставу котрого ми брали душ. Фато? Перфект. Фато, перфект. Let's take a picture. Yeah. Could you have a picture of you? No problem. Ладно, я піду далі колядувати. Давай. В тебе інтернету ще 5 хвилин, ні, 10 хвилин. Давай про погоду. Погода насправді зараз дуже кльова, досить таки приємна, прохолодна, трошки вітряна, але вітер дуже теплий і приємний. Розкажи про свої ностальгії за Міланом. Ну, насправді ми... Приїжджаємо Міланом, так,
таким чином уже вдруге, так ні разу і не побувавши в місті, ми просто якось з краю його чіпляємо. Ну я бував на вокзалі. Ну ти бував на вокзалі, а я, наприклад, по тією самою дорогою просто другий раз проїжджаю Мілан. І обидва рази не дуже просто. Так, і обидва рази не дуже просто, але здається, після Мілану все буде просто... Мілано. Так, тому що насправді тут якось вже так закінчується Італія. Ідейно і по відчуттях. Так, я думаю, цей дядечко стане символом. Він просто надихає. Кінця Італії? Чого? Взагалі, на тебе продовжувати подорож. Незважаючи на те, що вже скоро ніч, я навіть не знаю, де ми її зустрічатимемо. Може знову в Мадані. Зараз я як зроблю. Так що дам. Every day you drive from there to Bergamo and back. Bergamo, Novara. Novara, Pavia, Pavia, Milano, Milano, Bergamo. So you sometimes see people autostop? Yeah. Yeah? That's fine. Ось вам наступний автостопний урок. Навіть якщо ви не зрозуміли водія, робіть вигляд, що вам дуже сподобалась його відповідь. Це завжди закон. Дели кофе? Кофе? Кофе. Кафе? Так. Кому се кьямате? Матео. Матео. Io sono Anton. Anton. Lui è Толік. Формула 1, формула 1, sì. Ага, формула 1. Ага. Do you drive Formula 1? Every day. Товариші, наш водій Мілаха. От ми більше таких, а? Я вірю в тебе, вдасться одночасно розказувати, як ти брав картонку, курити і тримати камеру. Коротше, зайшов я на заправку. Питаю у заправщика, ти ж хотів синьо-червоний. Ну, так от, червоний, ладно. Синій. Кажу, у вас є картон? Він, типу, зачекайте трошки. Я, значить, чекаю, він там поскладав усі речі до кінця. Каже, йди за мною. Виходимо на вулицю, він підходить до смітничка, починає ритися. Риється там купа картонок від піци, він дивиться, ні, не підходить. Потім раз, бере картонку від пива. Каже, о, каже, а це те, що тобі треба. Раз, бере, сам обриває акуратненько. Потім питає, а маркер в тебе є? Каже, та є маркер, все він. Ну добре, каже, тоді щасливої тобі дороги. А тепер ми, коротше, реально якісь такі. Ну, так кажу, що тепер, знаєш, я сам себе відчуваю. Там, знаєш, уявляють собі автостопників. Типу, десь від заправки до заправки, хто зна де, хто зна як. Такі прожжені ви. Так, такі шахіпани, знаєш. Звичайно, з водіями розмовляєш там про щось високе, типу, про науку, щось про конференції. Тепер такі, о, да, дякую, що ви підвезли, допомогли двом мандрівникам. Ну, та й сам зовнішній вигляд. Не митий весь, коротше. Може, хоч у Лондоні пострижу. Я, до речі, сьогодні у Вероні бачив таку, щоб тобі підійшла. Там така маленька, забичена трохи. От такий робимо знак. Як сказали би мадяри, Франція Орсак. І з ним ми поїдемо далеко. Толік, пішли з румунськими далекобійниками кіно дивитися. Що ми тут стоїмо? А я говорю по-румунському. Ні разу. Так там все ясно. Бачиш, он вона каже. Ні, навіщо ти це зробив? На 36. Антоха поговорив французькою і зараз дуже задоволений. Антоха дуже excited. Нарешті французька мова, якою я можу говорити, на відміну від італійської.
Ось класно. Він з міста Шамбері, де ми з Толіком були цією весною в квітні. І там, власне, мешкає, що нам з Толіком видалось смішним. Ну так. Толік, бачиш, як Італія не хоче з нами прощати? Дочі людини самовито. Сьогодні на 17-й день подорожі, після того, як ми вирушили з Києва, ми з Толіком вперше натрапили на дощ. Краще цього не було. 11 вечора. Уже 11 вечора? До тунелю 100 кілометрів приблизно. Ну, в мене таке враження, що зараз нічний автостоп має зробити саме те. Якщо зараз теж під заправами, щоб мати сили та натхнення, тому що їжа все-таки дає натхнення. Бо ми наберемо собі водички і підемо. Що ще робити? Треба рухатись? Можна спати. Показав мені Толік, який тільки що залишився в машині. And I mean what? Чуб, до речі, пісня грає зараз популярна We're up all night to get lucky. Я думаю, це про нічний автостоп, по-любому. Так, дуже схоже на те. До кінця ще. Ось де ми. Альпіньяно. Мама мія. Альпи, вони вже тут. Да, ну, як я казав, да, але можна? Ну, чекай зараз, дай воно визначить просто. Так що? Ми вже 17 днів записуємо відео про нашу подорож? Ну, ого. Слухай, на них що, і я є? Нормально. Нормально. Ми хочемо закрити цей епізод саме тут, на цій найкрутішій заправці в Італії поки що. Ну так. Де Толік помився. Так, ми зараз готові далі стопити у Францію. І рухаємо на італійсько-французький кордон. Так. Це були untrainian.com. Мене звати Антон. А я Толік. А він Стефан Філіп. І спонсором нашого мандрівного проєкту є магазин, інтернет-магазин спорядження gorgany.com. Якщо вам подобаються наші відеозвіти, наш блог, наші фотографії, то ми просимо вас пожертвувати певні гроші. Щоб з душами було скрізь так же класно, як на цій заправці в Італії. Чао! Чао! Yeah, so we the end of the video because we will leave Italy and yeah, it's sad, but it was amazing really to visit Italy. It was like a first time. Actually, second time. Come on, non puoi farlo venire pure. No, vabbè, ma un camion, ma ascolta un attimo. Con quale vai? Con quello centinato? Allora, non puoi caricare quello centinato domani?